вони стоять, ну, дивляться на тебе, а ти розумієш, що ти їм відповісти нічого не хочеш, але хочеш своїм видом сказати їм, що як ти їх ненавидиш. Я ходила тільки в чорному вбранні, не фарбуючись, і так зуби сцеплюєш, аж, кажеться, цей шкрежет відчуваєш цих зубів. А вони потім казали на зборах керівництво, чому ці люди, чому люди такі недовольні ходять, а не повинні нам улибатися. Так, Ірина Углова і кілька тисяч співробітників Запорізької АЕС, працюючи під прицілами автоматів, висловлювали окупантам свій мовчазний протест. Півроку жінка разом з чоловіком провели в окупації. Подружжя майже 30 років пропрацювало на станції у групі професійних естетиків. Це унікальна група, тому що вона єдина така в атомній галузі України. В нашій групі розроблялося СТП, по якому робиться вся маркировка в атомній галузі, так скажемо. Ірина та її чоловік Олександр – професійні художники. Крім основної роботи на ЗАЕС, вели активне творче життя. Їх роботи знали далеко за межами країни. Останню виставку провели в Енергодарі. Вже під час окупації потайки вивозили картини з музею. Ірина на все життя запам'ятала ту страшну ніч, коли ворог вдерся у місто. Ми чули вибухи, як вони гатили по атомній станції, хоч вони розказують, що нічого цього не було. Було, ми там все в камерах, ми все це бачили по відео, ми все це чули своїми вухами, і ми були розгублені. Ми не знали, а що буде далі, як. Ми прощалися. Ми прощалися з дітьми, у нас троє дітей. Вони студенти за кордоном. Згадує терор, який окупанти вчиняли постійно жителям Енергодару, а особливо працівникам ЗАЕС. Людей постійно перевіряли, грабували і тримали в заручниках. Вони впустили нову зміну і стару не випустили. І закрили людей, нас було біля 4000 людей на атомній станції. Нічого не було зовсім в магазинах, вони аж звиніли такою пустотою. А на вулицях віджимали машини, зразу клеїли свої зет. Та головне, чого не вистачало в окупації, говорить Ірина, це всього українського. Телебачення, музики, прапорів. Жінка потайки слухала українські пісні. А коли стало геть нестерпно, подружжя залишило Енергодар. Я ще тримала від'їзд, тому що чоловік раніше хотів, казав, давай виїжджати, це вже жах. А вже коли прилетіло і в майстерню чоловіка, вже оформили відпустку і виїхали. Виїжджали, ми думали, що це на місяць, на два, а трапилося так, що майже на рік вже. Виїхали з міста 29 серпня торік. У черзі на фільтраційному пункті провели 4 доби. На фільтраційному цьому пункті в Васильівці вони дуже ретельно все перевіряють. Гаджети, ноутбуки людей повертали за те, що знаходили в ноутбуках документи атомної станції, якісь вордівські. Нас питали, куди їдете, чому їдете, де працюєте, але ми знали, що атомщиків вже не випускають. Тому ми казали, ми художники, ніде не працюємо, тому не виїхали б, мабуть. Вже майже рік подружжя проживає у батьків чоловіка в Олександрії. Тут він виріс і здобув першу мистецьку освіту у художній школі. Зараз Углови творчістю намагаються наблизити перемогу. Олександр виставив на продаж одне зі своїх полотен, а Ірина – ляльки-мотанки. Ми так донатили зі своїх збережень, з коштів на ЗСУ. Ну, а захотілося щось робити, щоб купували люди і також гроші донатити, допомагати нашим хлопцям. Ляльки-мотанки почала виготовляти взимку. Дотримуючись традицій цього стародавнього мистецтва, мисткиня вкладає у нього сучасний зміст. Вона виконана більш в традиційних кольорах українського прапору. Також мені захотілося її зробити, щоб перемога скоріш настала.
Це дуже чуттєво щось для нашої історії. Ірина вірить, що цей давній український оберіг обов'язково наблизить перемогу. І вони з Олександром повернуться в її рідний Енергодар, аби знов спокійно працювати на найбільшій атомній станції Європи, що вироблятиме енергію для вільної і мирної України. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN.